Привіт, Україно! Сьогодні трошки проведемо, якби, планувально земляних і бетонних робіт, скажімо так. Господарчий, коротше, двір наш. Що у нас тут відбувається? Ну, як, в принципі, як багато у кого, тут нічого у нас там не було насипано, ні шлаку там, ні щебня, нічого там. Колись були зайві бордюрні плитки ці, стовпчики, плитки, коротше. Виклали, скільки було, ось бачите, і все. Тут таке засипано більш-менш сміттям. Як мокра погода, там зима, не зима, тут постійно багнюка така, не пройти, не проїхати. Є у нас дві плити, пізніше покажу їх більш детально. Зараз, власне, під них трошки намагаємося куном планувати. Вибираємо, коротше кажучи, шар землі, тому що плита 20 см висотою. Скажімо так, хочемо вибрати приблизно десь сантиметрів 15, ну десь так, плюс-мінус там. І положити їх сюди. Плити до 5,50-5,60 довжиною, шириною майже 80 см кожна, то нормально якби буде доріжка тут, краще, ніж по грязюці. Куном рівняємо, двохметровий ковш, ну, скоріш за все, от пройдемо цим шириною 2 метри, подивимося, що у нас виходить, і може ще трошки ширше. От, в принципі, ось, бачимо, оці 2 метри, ось вони пішли, тут у нас поверхня не дуже рівна, і тому ось така ширина. Ну, думаю, ще трошки ми ширше зробимо потім. Пройдемо спочатку основну дорожку, а потім вже підкоригуємо це все діло. Ріже як масло. Ну, підливали, підсипали. Хорошо набрав. Він хоче, щоб виїхати завтра. Хорош. Оце такі плитки. Як я і казав, зараз спочатку припіднімемо, щоб можна було троса. О! Просідай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Готовся підставляти. Тільки отут, Юр, з цієї сторони. Давай ще. Ні. Отак аж, да. Порівняй його поперек, щоб це. Щоб ж можна було рімень завести тут. А ну, пробуй. Ну все, зазор є, да? Ще, ще, так давай. Ще, пускай. Попробувати потягнути хоч? Ну давай попробуй. Ну давай, попробуй давай. Одійди от просатого. Ні-ні, піднімай. Плита, в принципі, параметри має чималенькі, тому і вагу, якби, я думаю, пару тонн важить. Даю, пару тонн є? Давай, ще, ще. Ідеш, хай йде. Передок включи. Оп, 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 все, все. Це хвата вже. Підставляй. Що, трос? Ну так, вже так. Без петлі, то маловато. Ні, петлі, ну просто ми ж вже не тут не буде, понімаєш? Оце хвата, думаю, буде все нормально. Отак крути. Крути один. Я можу тут то ще крути. Давай крутанемо, да? Сейчас. О, хано, хата? Да, хано. Замечу. Хорошо. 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 А ну, по чуть-чуть. Колеса слабее. Слабее колеса? Да.
Та нічого, нормально, резина нова, вона витерпить. О, поїхали. Поворот аж, ну да, він ж не встрінеться з ним, да, по-любому, шина й не встрінеться. Що, дуже слабе колесо? Та, нормально, робочий бочонок. Давай, отак же ж якось нашу. Ну а де б це по плиті ще покатати? Максимальний контакт з ґрунтом. Передок, правда, такий, якщо видно. Трошки зносить, бо ми ж, ну, противагу ж зняли. І навантаження на задню вісі, он, дивіться, бачите? Боком трошки йде. От що значить навантаження. Щось там трос проскользнув. Не спаде? Так, діло двигається до свого логічного завершення. Оп-оп-оп, стоп. А ну, опускай. Чи, підожди. Чуть-чуть може хай, щоб витягнути трос. А ну, опускай ще. Опускай. Затягнуло. Ще. Опусти. Та воно те флажок же ж опусти. Опускай. Так, а воно висить. Трос ми витягнемо. А потім ще з цим куном Юрко это, і даже можна упертися, поняв? І толкнути, ні? Ну, там піднімемо, знаєш. А тут не треба нічого, так? Ну, тут, в принципі, ні, так. Да. Тут більш-менш нормально. Просто хвост треба занести. Що, ні, вона ж уперлась, взагалі. Висить же ще над знета. Ще кілька сантиметрів вона ж висить. Бачиш, він же ж трос витягує. Давай, завертай. Пробую так, да. Ще вище, наверное, чуть-чуть. О, хорош. Оп, не. А там упирається ж падлюка. Ой, що ми можемо? На трубах, може, толкнемо і та і все. Не, їй треба, короче, два лома і трубу. Вона ж да, передвинем, а потім ти піднімеш і все, тому що вона упирається там в торце і не даєш поїхати. Труби підложити. Розслідкуємо, щоб все було добре, щоб все було гаразд, все було як повинно бути. Як казав раніше, то колеса ж ми ж поспускали і здавалося, що вони слабуваті. Але коли припіднімали плитку оцю тут, то передні колеса на МТЗ у нас накачені по 2,5 атмосфери, і вони ставали пустими. Тобто точно більше 800 кілограм піднімало МТЗ оцю плиту. Тому що як накачені вони по 2,5 були, то пшенички 800 кілограмів брали, там бочонок був трошки. Так, пробуємо так само і другу плиту припідняти і трошки перетягнути, щоб зручно було її зачепити. О, важкенько. Все, пробуй. Ця чи важкіша, так? Да? Вона вросла. Чи вросла в землю? Виноград дикий, гадать, у нас вже. Давай. Передок. Включай, хай гребе. Провірять техніку, так провірять уже по повній, так? Да? Боже, скільки зараз навантаження на трактор? Тон. Навантаження, то ладно, диви, як воно держує, ти бачиш? Ну, я бачу, що ми граємося. Ну, а зараз все робить. Давай. От так, все, пойдьо. А ну, вверх пробуй. Піднімай чи ні? Так а як? Вони вроді однакові. Ні, Йор, трубу далі на, ні? А, чека раз. Все, мовчу. Така, да? Видно, може і дійсно важкіше трошки, чи Бог її знає.
поки чекаємо, там батько пішов за ломіком, питали, як ми вирішили проблему з оцим клапаном повітряним, який щоб не так страшно. Да, щоб не так було страшно, який робить тимчасово, ну інколи, ось так. От щоб він так не робив, ну це навіть рановато ще, тому що він же ж не сам справляє. Щоб він так не робив, Юра отак у нас зробив. Отак раз, і постійно він отак відкритий, оцей краничок, і все. І не торохтить компресор, не чути, як він працює. І тут ось, диви, якась брук якийсь летить, ти бачиш? Не торохтить компресор, не навантаження не створює на двигун зайве. І так і працюємо. Якщо вам потрібне повітря, ось, будь ласка, закрили, все, і воно буде набиратися. Шланочку оділи, вперед і спісно. Випробовуємо нову резину, по повній, знову ж таки. Напівпусті колеса, навіть трошки більше. Ну це все із-за того, що теоретично може тонна, а може і трошки більше тонни зараз на задній навісці. Але навіска веде себе адекватно, в принципі. Не грає там, не крутиться, нічого. Ну, жорсткість свою зберігає нормально. Чув? Якщо вона пару тонн важить, то десь танашку зараз, мабуть, піднімаєш, може? Плюс тяга, да? Скільки? Та більше тонни, тут у тебе хвостко контакта чуть-чуть. Чи, в принципі, хвосту, да? Ні, ну навіть якщо, ну то не полтариха, я йому за колеса, що пусті, говорю, хай там тонна, чи навіть максимум, ну хай півтори, щоб, як то кажуть. Віса не надайте, да, віса принести зважити, щоб це, щоб знати, да? Ну, нам ж ділати нічого, то будемо все важити тепер. Повільно, але, дякуючи Богу, впевнено, просуваємося. О, газку батько дав, не може вже, мабуть, хоче вже доїхати швидше. Так, шукаємо місце ці. Одійди оттуда. Ні, вперед ні, тільки в сторону нам. Треба було цепляти так само, да? Треба переїжджати нам. Так, ловол трошки заважає, бо передок ми перетягнули, а плита ще кривенько лежить, і щоб МТЗМ сюди заїхати з куном нормально відправить, треба його вигнати, щоб було місце. Тому робимо трошки перестановочку до данків. Сюди трошки бери. Во, ще, во, рівненько. Щоб було місце на все. Де, я не хо... Во, заліз. Закарабкався. Диві, вентилятор дує переднього обдуву, дивіться. Листя аж тікає. Дує на славу. Давай отскоємо. І хвостаємо, во, а то як черепаха повзе. Непогано, да, вроді? Центрам, нормально. А що тросик ми витягнемо? Витягнемо. А, він на краю. Так. Да. Ще, пусти, бах. Ну, этот, вроде бы непогано. Ту надо трошки назад, допустим. Да. Время там, до сегодня. Трошки назад. Ну, краёк сузить надо. Сейчас померяю, вот. Ну, краёк надо трошки звести, бо тут же разная ширина. Чи не, а может и не надо? Подожди. Помирять надо, что? 76, ну, у нас 15 сантиметров здесь. Ну, а может не надо? Ну перехвату хвати, от десь, ми по-любому, навіть не машина, і ти не спадеш нічим. Так, а ми засипемо цього. А що, ми ж засипемо землю. Як, легковий у тебе? У тебе ще этот, легкова там 1,60 м, чи скільки колія у легкової? Чи рівненько поставити? Ну, це щоб чуть-чуть. Ні, ну тоді трохи треба переїжджати, там нормально, тросик витягуємо і все, і переїжджаємо. Ні, а це упор розмінати. Так. Так, покажи на відео, що робить. Та ща, що значить, покажи, ти ж, іди, я знімаю, пішов вон отсюда, а ну, повернись, дай підстрашник дам тобі. Ой, Боже, ти що робиш, Господи, сто... Але погано ще вийшло.
На, наверное, це темненько. Да, да. Так. Коротше, на цьому будемо завершувати, бо сьогодні ми не встигнемо все зробити так, як ми хотіли. Ну, відос я випущу, якби ази ви зрозуміли, чого ми хотіли і чого ми досягли. Тут ми земелькою підрівняємо, тут центр теж земелькою закидаємо, підрівняємо. Що тут у нас? Тут підрівняємо, тут більш-менш. Тут ми вже потім самі вручну дійдемо до воріт бордюрами, як я і казав, доложимо в подвійну. Подвійний рядочок бордюри докладемо, щоб широченька дорожка була. І ось так якось. В принципі, з роботою загалом справилися. Відпало, правда, вухо. Отут було вухо. Як оце. І оце з цієї сторони. І я якраз не знімав цей момент. Відпало, і трос полетів разом з вухом. Отак от через забор туди, і там десь вушко валяється. Ну, коротше, кадр, епічний був кадр, але... Я його не знімав. Як відчував, що треба було знімати, але ж ні. Ось. Там ото ще маленьку плиту потім туди запхнемо вже якби пізніше. Ну, це вже пусте. Головне, що ми оці величезні плити, важкенькі, ми їх перетягли, все нормально. Слава Богу, зуби всіх руки на місці, пальці там, кінцівки і все інше якби. Тож, на цьому і слава Богу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ось так ми сьогодні, і то це з третьої години, за дві годинки, коротше кажучи, ми справилися з цим ділом. Ну а зараз будемо підчищати країну.